На сьогоднішній день вони отримали 58 квартир, і сьогодні ще 21 родина отримала житло. І ці питання на сьогоднішній день є одними із пріоритетних. Рівень соціального захисту наших рятувальників – це запорука того, що людина буде добросовісно виконувати свої службові обов'язки. Ми поступово рухаємося шляхом реформування, і крім житла і техніки, ми практично щорічно підвищуємо заробітну платню для рятувальників. Щороку кожна область отримує пожежно-рятувальну техніку, обладнання.